Традиційний черговий за ліком весняний відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з фігурного катання на ковзанах цьогоріч обійшовся без гостей і вийшов напрочуд по-сімейному затишним, адже у турнірі взяли участь лише вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпра, яких загалом зібралося більше півсотні. У ході змагань вони не тільки розіграли купу нагород у гарній низці вікових категорій і розрядів від початківців до рівня кандидатів у майстри спорту України, але й винесли на суд прискіпливого журі свої напрацювання, які вони готували, опановували, удосконалювали та шліфували протягом сезону, що добігає кінця. Звісно, у когось подібне вийшло краще, в інших гірше. Зрештою, це був той випадок, коли помилки, навіть грубі, є час виправити, щоб не повторювати їх у наступних, більш вагомих і серйозних стартах. І ми на цьому турнірі підводимо ітоги. Оцінюємо, як ребята провели весь сезон, с какими программами, с какими сложными элементами они справились, с какими не справились. Сегодня мы увидели очень интересные программы, очень сильных ребят, на которых мы будем рассчитывать в будущем сезоне. Увидели свои ошибки и недостатки, над чем надо работать. Будем разговаривать по этому поводу с тренерами, общаться, делать выводы, чтобы следующий сезон был успешнее, чем этот. Традиційну реноме лідера дніпровського фігурного катання підтвердила вихованка тренера Лілії Бартутіної Софія Римшина, яка вже має у власній колекції і перемогу на всеукраїнських змаганнях серед ровесників минулого року. Під статтю виступила і Олександра Огороднік, яка святкувала успіх серед дівчат 2008-2009 років народження. Родзинкою церемонії нагородження стало вручення посвідчень майстрів спорту України вихованцям міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпра Софії Несторовій і Артему Даринському. Наприкінці 2018-го вони спочатку стали чемпіонами України, а згодом фінішували восьмими за підсумками чемпіонату світу серед юніорів, що дало їм можливість отримати ліцензію на участь у зимових юнацьких олімпійських іграх, які відбудуться наступного року у швейцарському місті Лозанні. Для нас как бы прошлый сезон прошел довольно успешно. То, что как бы не получилось, ну, в этом сезоне мы собираемся как бы улучшить свои элементы и в дальнейшем сезоне уже показать новый результат, новый как бы уровень. Ну, у нас в следующем году серьезные соревнования, мы выходим и на взрослый уровень, и как бы в юниорах еще остаемся, поэтому да. Нам нужно сейчас до конца сезона сделать максимум работы, чтобы в следующем уже подготовиться хорошо.